в ефірі телеканалу «Алікс.ua», випуск новин, в студії Ганна Авакян. Ми продовжуємо інформувати вас про події воєнного часу, давати заяви та звернення офіційних осіб. Розповідати про ситуацію у населених пунктах Запорізької області, потреби населення і закладів, а також повідомляти іншу важливу інформацію. Про ситуацію в місті, області, Україні та світі, на передовій і в тилу, далі у хроніках воєнного стану. Оперативна обстановка на Запорізькому напрямку без суттєвих змін. Ворог завдавав авіаційні удари з застосуванням літаків штурмової авіації Су-25 в районах Малої Токмачки та Оріхова. Основні сили і засоби загарбники продовжують зосереджувати в районах Оріхова, Гуляйполя та Великої Новосілки Донецької області. Спостерігається нарощування сил і засобів в районі Василівка, Пологи. Крім цього, ворог обстрілював позиції підрозділів наших військ вздовж лінії зіткнення з усіх видів озброєння в районі населених пунктів Оріхів, Времівка, Малі Щербаки, Кам'янське, Чарівне, Бурлацьке, Малинівка, Новопіль, Полтавка, Зелене поле, Темерівка, Білогір'я, Мала Токмачка, Залізничне, Новосілка, Щербаки, Новоандріївка та Затища. Російські терористичні війська продовжують цинічно порушувати норми права війни. В СМТ Степногірськ та місті Оріхів внаслідок артилерійського обстрілу російськими терористами було смертельно травмовано двох місцевих жінок. Ще троє чоловіків отримали осколки і поранення різного ступеня тяжкості. Крім цього, в СМТ Комишуваха та селі Новояковлівка у результаті артобстрілу поранено жінку та чоловіка. В СМТ Комишуваха, Гуляйполі та Оріхові пошкоджено 10 будинків та квартиру, зруйновано 2 будинки. Триває перешкоджання виїзду мирних жителів на територію, контрольовану українською владою. Триває викрадення людей. У Костянтинівці Мелітопольського району та в селі Завітне Васильівського району рашисти викрали двох чоловіків, а також заволоділи гладкоствольною мисливською рушницею та автомобілем ВАЗ. Російські халаминники продовжують мародерити. У Бердянську та в СМТ Якимівка Мелітопольського району вони викрали 2 легкових та 1 вантажних автомобілі. А в селі Федорівка, Івана Франка, Тимирівка Пологівського району представники 2-ї армії світу збагатили ще 3 легковими автівками. Сили оборони Запорізького напрямку протягом минулої доби знищили 12 осіб особового складу противника, 9 поранили, знищили 3 бойових броньованих машини, 1 безпілотник «Орлан-10» та 2 одиниці автомобільної техніки. Крім цього, наші воїни знищили 3 ворожі склади зберігання боєприпасів, а артилеристи нанесли вогневе ураження по російській колоні танків в районі населеного пункту Нестерянка. Станом на 28 травня ворог вже втратив 30 тисяч живої сили, 1330 танків, понад 3200 бойових броньованих машин, артилерійські та реактивні системи, засоби ППО, авіацію, крилаті ракети, кораблі, катери, понад 2200 автомобілів та спецтехніку. Україна візьме участь у засіданні міністрів оборони країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, що відбудеться 15-16 червня у Брюсселі. Про це повідомляє прес-служба НАТО. CNN повідомили, що міжнародні правозахисні інститути, американський New Lines Institute та канадський центр прав людини Рауля Валенберга незалежно один від одного дійшли висновку, що РФ під час вторгнення в Україну порушила Конвенцію ООН про геноцид. У своїй доповіді інститути наголошують, що є переконливі свідоцтва про порушення рашистами як мінімум 2 статей про геноцид та численний список доказів. Доповідь підписали понад 30 світових експертів в області геноциду та правознавства. Також Україна отримає нові протикорабельні ракети «Гарпун». Я просто підтверджую, що моє спілкування з колегами, з міністрами оборони деяких дружніх країн, в тому числі міністром оборони Данії, можу сказати, що ми з вами отримуємо відповідно «Гарпун». Це спеціальні такі засоби ураження, це протикорабельні ракети, які зазвичай використовуються на базуються і пускові установки якраз влаштовані, змонтовані, як правило, на кораблях. Але для нас зроблена, скажімо так, особлива повага, і ми отримуємо наземного базування пускові установки, і до них відповідно кількість ракет «Гарпун», які дають, крім Данії, ще наші дружні країни, такі як Великобританія, Нідерланди, і я думаю, ще країни приєднаються до цього, скажімо так, продовження постачання нам пасочок пасхальних. І ці пасочки з задоволенням будуть налаштовані якраз до ураження морської компоненти нашого ворога в Чорному морі, для того, щоб ми нарешті звільнили в тому числі і встановили міжнародно визнаними законами свободу судоплавства.
перші тижні війни на території України, зокрема у Запоріжжі. Люди масово почали заправляти машини, знімати готівку. Особливий попит був на продукти харчування та засоби гігієни. Полиці у магазинах та супермаркетах спустошувались на очах. На початку так. Крупи, консерви, цукор, сіль взяли, але небагато. Я взяла 2 пачки солі, 3 кілограми цукру і трохи крупи. Дуже, щоб ажіотаж, в мене не було. Крупи, засоби гігієни, таке борошно, цукор, сіль. Дуже добре, що закупилася наперед. Купували сіль, цукор, муку, дріжджі. Була ціна на дріжджі дуже висока на початку. Закупились. Зараз все є, можна купити. Запоріжці відчули на собі зростання цін на продукти. На деякі так. На овочі дуже, на м'ясо, на курку дуже збільшилися ціни. На пігулки та ліки – це окрема історія. Політика цін трохи б'є по гаманцю. Взявши одну мережу супермаркетів, можна побачити, що у різних місцях ціни різняться, хоча товари однакові та мережа одна. Вони повинні тримати одну позицію. На даний час все подорожчало, особливо сіль. Скоро будемо сіль міняти на паливо чи щось таке. Незважаючи на ціни, все ж є мешканці, які потроху купляють продукти про запас. Крупи, там вермішель таке. Крупи, вермішель і так далі. На овочі ціни зросли, тому чекатимемо власного урожаю. Втім, панікувати не варто, адже в магазинах та супермаркетах наразі є весь асортимент продуктів харчування і засобів першої необхідності. Так вважають і запоріжці. Я не піддаюсь паніці і стараюсь використовувати запаси свої. У принципі, скупляю за потребою. Нічого такого не купую наперед. Наразі потрібно бути з холодним розумом і не піддаватися на провокації. Таким чином зміцнюється бойовий дух, а з ним ми наближаємося до перемоги. Про ситуацію в Мелітополі і Мелітопольському районі дивіться далі. У тимчасово окупованому Мелітополі рашисти віджали локомотивне депо та станцію «Мелітополь». Цей підрозділ Придніпровської залізниці повністю переходить до управління Криму. Таку надію має нібито начальник депо. Окрім привласнювання інфраструктури міста, рашисти продовжують тероризувати мелітопольців. Окупанти взяли в заручники викладачів 2 вищих навчальних закладів – Таврійського державного агротехнічного і педагогічного університетів. Таким чином, рашисти виставили ультиматум, щоб усі співробітники написали заяву про звільнення або пішли на співпрацю, інакше не випустять. Усі присутні написали заяву про звільнення. Колаборант Генов, що за тимчасової окупації міста пне зі шкіри, намагаючись привернути до себе увагу господарів, заявив, що в Мелітополі на Червоній Гілці вже будується Радянський Союз. З розбудовою нефталінового минулого Генов замахнувся і на інших тимчасово окупованих територіях. Та майбутнє, на яке сподівається зрадник, вже минуле. Хоча ця істота ще не дотямила, що вже стала частиною цього минулого. Про ситуацію, що склалася на цей момент у Бердянську і Бердянському районі – далі. У Бердянську партизани обіцяють і надалі знищувати окупантів. Листівки із такими заявами, а також погрозами Нюрнбернським трибуналом для рашистів з'явилися на зупинках, дверях магазинів та інших місцях масового скупчення людей, а також у Токмаку, Мелітополі та інших тимчасово окупованих містах. Ворог продовжує глушити українських операторів, залишаючи таким чином місто без зв'язку. Через це місцеві мешканці змушені переходити на користування загарбницькими провайдерами, аби хоч якимось чином спілкуватися із близькими. Бердянці купують сім-карти одного з мобільних операторів РФІ. Зокрема, на один паспорт можна придбати до 5 стартових пакетів. Їхня вартість – понад 240 гривень за одну штуку. Водночас, як повідомляють місцеві, мобільний зв'язок окупантів працює вкрай погано. Правоохоронці насторожі, виконують свої обов'язки у посиленому режимі, допомагаючи населенню. Запорізькі правоохоронці затримали етнічну злочинну групу. Між фігурантами та місцевим мешканцем виникла конфліктна ситуація. В результаті у потерпілого вимагали вигаданий борг у $5000 та погрожували йому фізичною розправою. Наразі правопорушників затримано. У Запоріжжі поліцейські затримали учасників етнічної злочинної групи, які вимагали $5000 у якості повернення неіснуючого боргу. У лютому цього року через конфліктну ситуацію з потерпілим фігуранти почали вимагати гроші, при цьому погрожували фізичною розправою та залякували зв'язками у кримінальному світі. 26 лютого оперативники та слідчі за силовою підтримки спецпризначенців КОРД затримали фігурантів одразу після отримання 10 000 гривень та $100 у
якості повернення неіснуючого боргу. Раніше потерпілий віддав їм ще 1000 американських доларів. За вимагання чинним законодавством передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. Як війна впливає на економіку, інфраструктуру України? Які зміни відбуваються у державі через вторгнення агресора? Про це далі. Уряд запевняє, гроші на виплату пенсії і соціальних видатків у державі є. Це ж говорять і в пенсійному фонді. Всі виплати, які були передбачені, індексації, зокрема, на 14%, яка передбачалася, і інші доплати, які були передбачені чинним законодавством, вони були проведені вчасно, і ми йдемо в рамках графіку перерахунків і надалі, зокрема, в червні будуть проведені відповідні перерахунки, і люди отримують кошти вже із додатковою перерахунком для людей, які сьогодні продовжують працювати і отримують відповідні пенсійні виплати. І я абсолютно переконаний, що ми і надалі будемо максимум зусиль прикладувати для того, щоб люди отримували пенсійне забезпечення з урахуванням всіх додаткових надбавок, які передбачені на поточний рік. Міністр фінансів натомість говорить, що грошей катастрофічно не вистачає і звертається до іноземних урядів по фінансову допомогу. Розумієте, гроші завжди стане. В будь-якому разі в нас є альтернатива у вигляді друкарського верстата НБУ. Але питання ціни, бо вмикати верстат – це інфляція, це девальваційні очікування, це вплив на курс, це вплив на всю економіку. Тому, звичайно, треба постійно нагадувати міжнародним партнерам, що грошей мало, грошей треба більше. Втім, Кабмін вже оголосив про намір провести верифікацію пенсіонерів. Тобто в Україні проведуть ретельну перевірку громадян, які отримують пенсії. Тим пенсіонерам, хто працює, необхідно буде повідомити про свої заробітки пенсійний фонд. Якщо це не буде зроблено, у майбутньому з пенсії вираховуватимуть переплату. Незважаючи на вже впроваджені процедури, результати верифікації досі вважаються недостатніми. Тобто всі ті перевірки, які робили раніше, виявилось, що їх недостатньо. Будуть робити ще жорсткіше. Шукатимуть і людей, які отримують виплати неправомірно. Приблизно 10% в Україні отримують неправомірно, а з субсидіями там взагалі ще більше число, так? І пенсії. Там також є певний відсоток, які зробили собі або інвалідність, або пенсії, так, якось додали десь того стажу незаконно. От саме з них хочуть і почати. Ну ви ж розумієте, як це все буде відбуватись, так? Ця машина як запуститься, оці масові перевірки, і туди почнуть попадати всі, а аж потім почнеться вияснення, хто прав, хто винуватий. Під поняттям переплата розуміється сума пенсії, виплачена з різних причин понад розмір, встановлений законодавством, враховуючи всі доплати, що, до речі, теж будуть відрегульовані. Так, закон не передбачає проведення перерахунку у разі працевлаштування пенсіонера. Наприклад, непрацюючі пенсіонери, які отримують дітей до 18 років, отримують надбавку. У разі працевлаштування пенсіонера виплата цієї надбавки припиняється. Також, якщо літня людина, яка вже отримає пенсію за вислугу років, працевлаштовується за спеціальністю, що дає право на призначення даного виду пенсії, виплата взагалі має припинитися. Війна інформаційна ведеться вже давно. Запорізькі журналісти ще з 2014 року на своїй передовій. Чималий і волонтерський рух серед представників Національної спілки журналістів України. «Ми вже 8 років працюємо в екстремальних умовах», – каже голова її Запорізької обласної організації. Ще в січні було обговорення на національному рівні, аби виробити певний алгоритм роботи в надзвичайних ситуаціях. Організація із завданням впоралася. Вже 8 років наші журналісти ведуть активну волонтерську роботу. І всі волонтери, які працювали тоді на нулях, працювали і тут, і робили якісь заходи спільні для воїнів ЗСУ. Вони так і також і працюють зараз. Як на будь-якій війні, є зрадники. В нашій області є журналісти, які відмовилися від совісті і переконань та обрали професію брехати.
Серед них такий собі і Щук, колишній головний редактор бердянської газети «Город». Він уже не є членом Національної спілки журналістів України, бо ще наприкінці минулого року його відповідно до статуту спілки виключили з її лав за втрату зв'язків з організацією. На співпрацю з окупантами погодилися троє журналістів мелітопольського телеканалу МТВ+, Грусньова, Дорофєєв і Перевєрзєв. Усі рішенням НСЖУ виключені зі спілки, а на Іщука вже відкрито кримінальне провадження. На жаль, у двох наших містах, в Мелітополі і в Бердянську, але ж це одиниці, у нас 800 членів Запорізької обласної організації, і тільки п'ятеро з них, один, до речі, вже не був журналістом, його виключили, це Павел Іщук з Бердянська. Накануні буквально, напередодні Нового року він був виключений з лав, з наших лав. А четверо журналістів, які працюють в Мелітополі, вони і до того були членами команди Балицького. Так що вони там же були підготовлені. Підготовлені, так що нема чого казати. Вони, може, таке враження, що вони тільки і ждали, що хтось їх освободить. Поки інші працюють на ворога, справжні журналісти 24/7 на передовій і в тилу. Національна спілка намагається всіляко підтримувати воїнів інформаційного фронту, забезпечує бронежилетами, спецодягом, аптечками тощо. Тим, хто не зміг лишитися, була надана матеріальна допомога. Також допомагає обласна організація із працевлаштуванням. Створені пункти солідарності журналістів, що надають допомогу всім журналістам, навіть тим, хто не є членом Національної спілки. Треба було діяти негайно, бо журналісти почали пересуватися, почали активно переїжджати і за кордон, і в межах України. От і саме для цього були створені ці центри в трьох містах, містах Західної України, це Львів, Чернівці і Івано-Франківськ. От ці центри і зараз можуть звертатися всі журналісти, які або переїжджають, не мають засобів до існування. Вони отримують і матеріальну допомогу, і технічні засоби для роботи. От, і там створені в цих центрах умови, є комп'ютери, тобто журналісти можуть звернутися і працювати далі. Треба убезпечити життя журналістів та їхніх сімей. Є чимало прикладів, коли окупанти цілеспрямовано полюють на них. Рашисти мають повне досьє на наших колег в області. Тому в організації просять бути пильними. Так само існує цілий алгоритм дій та рекомендацій для редакцій. Я, може, скажу пораду, яку висловив Костянтин Григоренко з міста Ізюм Харківської області, от, який також розповідав там ситуацію про місцеве радіо, яке захопили окупанти. От він порадив наступне. Якщо на тих територіях, де вже відчуваєте, що окупант вже однією ногою там ступає на цю територію, то ліпше всю апаратуру, все, що є. Це стосується або електронних засобів масової інформації, радіо, телебачення чи друкованих, от, то краще вивести подалі, щоб не дати їм можливості відновити мовлення по радіо, телебаченню чи почати випускати газети. Ось така його порада. Краще не допускати цього, бо, звісно, ми знаємо ситуацію в Херсоні, місцеву філію суспільного мовника, де одразу вони захопили, і далі там ведеться мовлення вже да, російських, і в Мелітополі також, російських да, телебачення і радіо. То краще цього не допускати. Та попри все, навіть в умовах війни є місце для творчості. В Запорізькій обласній організації спілки журналістів України оголосили конкурс і запрошують усіх охочих приєднатись. Бліц-конкурс патріотичний у трьох номінаціях: на кращі вірші, вірш, на краще есе, на кращі оповідки і найкраще фото. І я вам кажу, що це тільки день тому ми таке об'явили, але вже поступають, бо такі всі натхненні у нас журналісти, що вони виплескують свої в віршах свої емоції.
І все, я думаю, що це не перший раз вже ми робимо, але це перший раз у таких умовах. Отримати інформацію щодо працевлаштування за кордоном, дізнатися про урядові програми та співпрацювати з колегами на всій території України можна через телеграм-канал «Спілки» – «Спілка Ньюз», а також через сайт організації. Україна переживає страшні часи, але ми маємо знаходити у собі сили радіти. І не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога. Адже події, що дарують нам віру у перемогу, можуть залишатися непомітними, але відбуваються щодня. Запорізькі самбісти допомогли збірній Україні виграти Кубок Європи. Змагання відбулись у Бухаресті. У складі збірної України гідно виступили запорізькі борці, які представляють обласну школу вищої спортивної майстерності та фізкультурно-спортивне товариство «Динамо». У підсумку золото Кубка Європи у вазі 98 кілограмів виборов Роман Крохмальов, а у категорії 88 кілограмів Віталій Шепель увійшов до трійки найсильніших, виборовши бронзу. Тим часом у Єревані розпочався чемпіонат Європи з боксу серед чоловіків. На континентальній першості у складі національної збірної виступає відомий запорізький спортсмен, бронзовий призер чемпіонатів світу та Європи, заслужений майстер спорту Дмитро Замотаєв. У перший змагальний день у ваговій категорії до 51 кілограма він переконливо здолав представника Ізраїлю та вийшов до півфіналу. Не знала собі рівних на чемпіонаті Європи і українська каратистка Анжеліка Терлюга. У ваговій категорії до 55 кілограмів у фінальній сутичці вона здолала олімпійську чемпіонку Токіо 2020 Івет Горанову 11-3. Таким чином Анжеліка взяла реванш у представниці Болгарії за програмою у фіналі Олімпіаді 2020, Європейських ігор 2019 та двох чемпіонатах світу. Це перше золото для України на континентальній першості. Зазначимо, що вже двом нашим співвітчизникам вдалося здобути бронзові медалі. Аніта Серегіна піднялася на третє місце п'єдесталу у ваговій категорії до 61 кілограма. У медальній сутичці українка впевнено здолала Лін Снель із Нідерландів 4-0. У чоловіків бронзу завоював Різван Талібов у ваговій категорії понад 84 кілограми. У поєдинку за медаль він переміг словака Томаша Косу 6-1. Зі словами підтримки до енергодарців звернувся заслужений артист України, фронтмен та продюсер закарпатського гурту «Без обмежень» Сергій Танченець. Я хочу передати особливе вітання і слова підтримки мешканцям, на жаль, сьогодні окупованого українського міста Енергодар. Окупованого, але точно тимчасово. Українська держава і військові в першу чергу, і всі, хто допомагає армії, волонтери, пам'ятають про вас. Енергодар обов'язково буде повернуто, і він, звісно ж, буде жити як мирне українське місто. І я впевнений, що військові для цього роблять все можливе, і рано чи пізно маю надію, що скоро прекрасне місто Енергодар, енергетичне серце України буде знову звільнене і незалежне. Ми щиро вас підтримуємо, ми щиро за вас переживаємо, ми обов'язково з вами зустрінемось. І на концертах без обмежень, і просто в житті будемо обійматися, стиснути одне одному руки і вітати одне одного з перемогою. Ви тримайтесь обов'язково. Звісно ж, не слухайте російської пропаганди. Звісно ж, вірте в українську державу. Найголовніше, вірте в Збройні Сили України. Слава Україні, героям слава. Обіймаю і з великою надією на якомога швидшу зустріч з вами. Бережіть себе, піклуємося один про одного і допоможемо кожен, хто чим може, наблизити перемогу. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Все буде Україна!